Вітаємо усіх невгамовних дослідників! Як гадаєш, Настя, що зараз найбільше досліджують наші телеглядачі? Підручники, звичайно, бо ще ж трохи і кінець чверті. От і не вгадала, вулицю вони досліджують та ігрові майданчики. Сонце он як світить, і як тут вдома всидіть? Запросто. Є одна захоплююча настільна гра, за якою твої друзі точно на вечір про двір забудуть. Ви вмієте рахувати? А швидко і правильно рахувати? Якщо так, то вам неодмінно буде цікаво позмагатись у цьому вмінні зі своїми друзями у фруктово-картковій грі «Халі-галі». На цих картах зображені фрукти. Фрукти різних кольорів і в різній кількості. Тут є тільки 4 види фруктів – лимончики, сливи, банани і полунички. Зараз ці карти я розділю між вами. Граємо слідуючим чином. Кожен з вас по черзі, починаючи від Володі, за годинниковою стрілкою відкриваємо карти. Як тільки на столі появиться 5 однакових фруктів, дзвонимо в дзвоник. Сливок і забирає карти Діма, оскільки він перший замітив, що у нас на ігровому полі було 5 однакових фруктів. Той, хто залишиться без карт, програє, хлопці, так що давайте швиденько будемо думати. Володя, Арсен. Володя. Викладаємо карти швидше, набираємо темпу. Діма, швидше. І так почали. Володя, Арсен, швидше. Знов дивимося. Випало 5 однакових фруктів. Хто в нас задзвонив? Хто перший замітив? Володя задзвонив, він має право забрати всі ці карти. Собі ложить їх під низ своєї колоди. І починаємо знов. Арсен. Діма, ах, як хочеться позвонити, а там було 6 бананів. Набираємо темпу, швидше починаємо викладати. Діма, швидше, Володя. Набираємо темпу ще швидше. Швидше. Давайте, хлопці, трішечки швидше. Найліпше халі-галі грається у компанії 3-4 учасників. У такій кількості і зосередитись добре, і менше шансів зловити гаву, і веселіше. Та й азарт захоплює не на жарт. Наша творча група так і не встигла побачити, хто ж з хлопців переміг. Спритність мислення обох була на висоті. І дивимось, Арсен задзвонив. Дзвонив, але в нас було не 5 фруктів однакових, а скільки? 9. Арсен має віддати штрафні пали. Одну карту Володі, одну карту Дімі. І в результаті залишився з пустими руками. Діма, ложи. Граємо вже на двох. Ну і в результаті має хтось один лишитися тільки з картами, всі з порожніми руками. Я нещодавно дізналася про одне місце, з якого не виманеш всіх наших однолітків. Ти що, не хочеш, щоб ми весь час на вулиці ганяли? І що це за місце? Музей шоколаду. Там всі експонати і навіть квитки для відвідувачів зроблені з шоколаду. Цікаво, а що в тому солодкому музеї залишиться після екскурсії? Складне питаннячко. Ласкаво просимо усіх невгамовних дослідників відвідати інший музей – народознавства під назвою «Сповідь давнини», що розташований у 24-й рівненській школі. Хочете дізнатись, як виглядала домівка українців кілька століть назад? Тоді вам сюди. Покуть, де традиційно українці розташовували ліжко, а також образи, оздоблені рушниками, зіллям та свічкою. Пізніше наші предки
Стіну біля ліжка оздоблювали власноруч вишитими килимками. Оздобою нашого музею є шафа, або як її ще називали креденс. Її наші українці почали використовувати з початку ХХ століття. Шафа використовувалася для господарських цілей. У ній зберігали посуд, зокрема тарілки, миски, чашки. А ще вона була своєрідним оздобленням інтер'єру завдяки різьбленому малюнку та вітражу. Особливим місцем у хаті був стіл та лави, де збиралася уся родина пообідати. Господині, як правило, застилали стіл власноруч вишитими або тканими скатертинами. У нашому музеї є невеличка колекція керамічних виробів, без яких не обходилась жодна українська господиня. Горщик, у якому варили смачну кашу та борщ. Макітра, куди господиня клала смачні пухкенькі варенички. Глечик для водички. Банька. Що ж таке банька? Це глечик, але з вузеньким отвором. Саме цей вузенький отвір допомагав зберігати прохолоду напоям. Тому баньку брали з собою у спекотні дні, коли йшли у поле працювати. Пізніше українці використовували керамічні вироби і для оздоблення. Зокрема, ось ці сувенірні керамічні вироби баранці були у багатьох українських домівках. У ХХ столітті популярними в українських домівках стали вишиті картини, переважно з рослинним та тваринним орнаментом. Це куточок нашого музею хати, де зберігається сільськогосподарський реманент. Ціп, лопата, пилка, ночви – це предмети, які мав колись в Україні кожен господар. Господиня не обходилася без ступи, рогачів, маслянок, ну і, звичайно, банячків. У ступі товкли зернові культури і, звичайно ж, мак для смачних пиріжків. Кожна господиня вміла збивати масло. Для цього використовувалися маслянки різних форм. Рогачі. Їх так називали, тому що мають вони зверху ніби два роги. Їх господиня використовувала для того, щоб вийняти банячок з гарячої печі. Довгими зимовими вечорами в кожній українській хаті лунала сумна пісня. То дівчата і жінки пряли. Господиня на таких прядках мала наткати полотна і одягнути усю родину. А молоді дівчата вишивали рушники на посах. Пізніше українці почали використовувати ткацький верстат. Уміння працювати на ньому передавалися від батька до сина. Якщо вже говорити про музеї, то є такий, який ми мріємо відвідати всією родиною – це музей Писанка. А де він знаходиться? У Коломиї. Його, до речі, вважають єдиним закладом такого типу у світі. Мало того, що у ньому зібрано тисячі писанок з усієї України, то ще й будівля цілком відповідає своїй назві. Зробимо сьогодні писанку і ми. Але не просто оздобимо пасхальне яєчко, ще й змайструємо для нього підставочку півника. Для цього з використаної упаковки з-під яєць вирізаємо гніздечко, яке потім фарбуємо у білий колір. Перетворити це гніздечко на півника допоможуть вирізані попередньо з кольорового паперу дзьобик, борідка, гребінець та, звичайно, яскравий хвіст. Перш за все, ми оздобимо нашого півника його червоною борідкою. У вас є в тарілочках такі самі заготовочки, як і у мене. Давайте зробимо це разом. Спочатку ми візьмемо і нашу заготовочку нанесемо клей.
і притулили нашу борідку ось сюди попереду нашої заготовочки. Далі до борідки, трошечки вище, ми приклеїмо наш дзьобик. Щоб було видно, що це півник, так само по клей беремо по лінії згину, наносимо клей. Тепер у нас є гребінець. І гребінець ми теж за допомогою клею по лінії згину будемо приклеювати до нашого півника. Чого не вистачає? Оченяток не вистачає. У нас є маленькі оченятка, які можна придбати в будь-якому магазині канцтоварів. Вони вже заздалегідь зроблені на двосторонньому скотчі, тому нам буде легше їх приклеїти. Ось і півник у нас вже все бачить. Хвостик ми будемо робити за допомогою кольорових смужечок, прямих смужечок. Двосторонній кольоровий у нас папір, смужечки звичайного невеличкого розміру, але вони трішечки загнуті в кінці, так як справжній хвостик. І хвостик ми починаємо різнокольоровий так само приклеювати смужечки за допомогою клею на нашу заготовочку. Відставляємо півника вбік і займемося оздобленням яєчка у техніці декупаж. Для її виконання нам знадобляться лише клей ПВА з пензликом та на ваш смак вирізані з паперових серветок малюнки. Перш за все, треба клеєм покрити наше яєчко з ось цієї сторони. Пальчиками тримаємо так, щоб нам було зручно. І яєчко ми намазали клеєм. Шматочок нашої серветки я просто покладу на клей. Ось посерединці я навіть пальчиком притулила, щоб вона у нас не полетіла нікуди. А далі клей ми наносимо зверху на серветку і розглажуємо кожну сторону серветки, щоб вона приклеїлась до нашого яєчка без зморшок, без складочок. І так з кожної сторони. Коли клей висохне, візерунок буде щільно триматися на яєчку і буде мати гарний колір. З іншої сторони ми робимо так само. Яєчко наше готове. Його залишилося поставити у підставочку. А ми з хлопцями якраз сьогодні маємо домайструвати невеличку ракету. Якщо все вдасться, запустимо її завтра десь з високого місця, так, щоб з вулиці, як бачиш, нікуди. А чому ви саме вирішили зробити ракету, а не літака зробити? Я й забув, що ви, дівчата, не цікавитесь космосом. А 12 квітня, багато років тому, відбувся перший політ людини в космос. От би туди якісь екскурсії організували. Колись, може, так і буде. А зараз час прощатися з нашими глядачами. До наступної зустрічі на телеканалі РТБ! Да. Давай!